Привіт! Що робити, коли світла немає і сіла зарядна станція? Не поспішайте купувати свічки, адже ми все ще можемо зарядити вашу портативну станцію. Сьогодні я розкажу вам про сонячні панелі і наскільки швидко вони розганяють акумулятор станції до 100%. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secure. Давайте починати! Сонячні панелі можна поділити на три категорії – стаціонарні, гнучкі і портативні. Стаціонарні представляють собою жорсткі панелі, які поставляються різними комплектами, бувають на 100 та 400 Вт, і призначені вони для постійного стаціонарного встановлення. Наприклад, на криші дома чи десь в полі. З таких зазвичай роблять сонячні електростанції. Непогане рішення, якщо у вас приватний будинок. Гнучка панель на 100 Вт – це легкий аркуш, який може згинатися під кутом до 258 градусів. Зазвичай їх кріплять на дахи автомобілів, хоч при згинанні ефективність трохи втрачається, але не суттєво. І остання категорія – портативні панелі на 110, 160, 220 і 400 Вт. Саме вони нам і потрібні, щоб зарядити нашу станцію. Є і двосторонні моделі з захопленням зворотніх променів. В залежності від потужності змінюється і розмір самої панелі, але принцип роботи у всіх однаковий. Всі портативні панелі йдуть у комплекті із зручним кейсом для транспортування. Але це не просто чехол, це каркас для вашої панелі. Просто розгорніть панель, кріпіть спеціальними карабінами до кейсу і направляйте перпендикулярно сонцю. Залишилося тільки підключити вашу зарядну станцію до панелі і можна отримувати безкоштовну і екологічну електроенергію. Сам процес займе у вас до хвилини. Беремо кабель, з'єднуємо конектором з проводом. Тут все просто за принципом папа-мама. Помилитися неможливо. Звісно, завжди слід враховувати поточні кліматичні умови. Наприклад, взимку при похмурій погоді панелі будуть генерувати значно менше енергії, але все одно вони можуть приймати розсіяне хмарне світло. Зазвичай портативні сонячні панелі мають ступінь захисту IP68, тобто дощу вони не бояться. Так що підключайте ваші сонячні панелі до зарядних станцій і будьте енергонезалежними. А обрати і замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!